Вітаю, друзі! Не пропускай головне! На нафтобазі у тимчасово окупованій Феодосії, яка палає з 6 жовтня після ударів сил оборони, у четвер вибухнула ще одна цистерна. Цей термінал найбільший у тимчасово окупованому Криму. Агенти групи АТЕШ зафіксували активні пересування військових бензовозів по всьому Криму, бо руйнування НПЗ призвело до серйозного дефіциту палива для Збройних сил Російської Федерації. А в Україні планують легалізувати криптовалюту у 2025 році. Наразі триває допрацювання відповідного законопроекту, а цим питанням, до речі, займається НБУ у співпраці з МВФ. Тим часом армія оборони Ізраїлю завдала ракетного удару по столиці Лівану, а Росія атакувала Одещину балістичними ракетами, внаслідок чого є загиблі та поранені. В той же час ураган Мілтон, який досяг узбережжя Флориди, Сполучених Штатів Америки, спричинив навіть торнадо. Внаслідок стихії є загиблі, а мільйони людей залишилися без електрики. А тепер переносимося до Європи. 45% німців вважають, що Україна має поступитися територією заради миру з РФ, але 39% кажуть, що вона не повинна поступатися жодним сантиметром. Зеленський прибув до Ватикану, де зустрівся з папою Римським Франциском. Це вже, до речі, третій візит президента Зеленського до Ватикану. Раніше він бував тут у лютому 20-го і квітні 23-го року. Зеленський розповів, що питання повернення додому полонених було центральним під час зустрічі з папою. Президент України також подарував понтифіку картину олією під назвою «Бучанський злочин. Історія Марічки». Також Німеччина спільно ще з трьома країнами НАТО готує великий пакет військової допомоги для України на суму в 1,4 мільярда євро, який планують надати до кінця 2024 року, так заявив Шольц перед переговорами з Зеленським у Берліні. А Зеленський повторив у Берліні, що хотів би завершення війни не пізніше 2025 року та заявив, що представив Шольцу план перемоги, який допоможе цьому досягти. В додаток Зеленський підбив підсумки зустрічі з очільницею уряду Італії Джорджією Мелоні. Він розповів, що політики дуже продуктивно обговорили всі аспекти мирного плану, а головне – це посилити позиції України та наші відносини з найближчими партнерами. Також він подякував Італії за надану нашій країні безпекову допомогу. Передусім мовиться про системи ППО. Взагалі, видання «Політико» розкрило топ-5 запитів Зеленського з його турне Європою. Номер 1 – це запрошення України в НАТО. Номер 2 – це є прохання про допомогу союзницької ППО у захисті українського неба. І тут проводиться паралелі з тим, як країни Заходу допомагають захищати ізраїльське небо. Номер 3 – це зняття обмеження на використання західної зброї по цілях на території Росії. 4 – це надати далекобійні ракети Україні, а 5 – це інвестиції в український оборонпром, який одночасно і допоможуть Україні самостійно виготовляти необхідне і стануть поштовхом для розвитку економіки. До речі, тут вже є фактичний рух у співпраці з німецьким Rheinmetall, норвезькою NAMO і шведською SAAB. А також країни, такі як Данія, Канада та Литва, почали розміщувати замовлення в українських компаніях. До речі, Литва встановила протитанкові загородження на мосту поблизу кордону з Калінінградською областю РФ. Наразі литовська армія тестує встановлення на мосту оборонних споруд і оцінює їх, як вони можуть стримувати важку техніку. Ну а тим часом переносимося до новин з фронту. Російська Федерація перекинула на Курщину близько 50 тисяч військових з інших напрямків, повідомив Сирський. Таким чином росіяни послабили свої угрупування на Запорізькому, Херсонському та Краматорському напрямках. А російський наступ слабшає, не досягнувши головної мети, так пише видання The Economist. Видання пише, що РФ далека від повного контролю над Донеччиною та Луганщиною. В окупантів немає достатньо сил для швидкого захоплення Покровська, який, до речі, залишається ключовим логістичним вузлом для ЗСУ.
В той же час, як на турецькому напрямку, тривають дуже важкі бої. Українська армія контролює лише приблизно 50% міста, а тоді як інша частина міста окупована росіянами. Наразі, до речі, в місті перебуває 1115 жителів. І знову українці встановлюють світові рекорди. Українська плавчиця Катерина Садурська встановила новий світовий рекорд з фрідайвінгу. А вона занурилася на 80 метрів. Також Катерина здобула золото у вільному зануренні по тросу з результатом 95 метрів. А свої перемоги спортсменка присвятила Україні та усім тим, хто бореться за нашу свободу. А тим часом Кабмін призначив двох нових заступників глави Міноборони. Ними стали Сергій Мельник та Сергій Боєв. Мельник з початку повномасштабного вторгнення керував обороною Харкова. Він відповідатиме за освітні, медичні напрямки. А Боєв перед цим обіймав посаду заступника міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Викрадена окупантами українська журналістка померла в полоні. Вікторію Рощину викрали росіяни під час окупації Бердянська в 22-му році. З того часу вона перебувала в полоні. Вона готувала матеріали про воєнні дії на сході та півдні України. Постраждає Петербург. У Польщі попередили Росію. Будуть нанесені удари по всім стратегічним об'єктам в радіусі 300 кілометрів, пообіцяв начальник Генштабу Польщі. Якщо російські війська перетнуть кордон з країнами Балтії, піде негайна відповідь. Про це сказав начальник Генерального штабу Польщі Раймунд Анджейчек на конференції Defending Baltics. А з цією метою Польща наразі закуповує 800 ракет із дальністю до 900 кілометрів, які будуть використані в разі нападу Росії. А соціологи з'ясували, що американці думають про допомогу Україні. Погляди жителів США на те, скільки їхня країна витрачає на війну в Україні, змінилась. За рік тих, хто вважає, що Вашингтон витрачає на підтримку Києва надто багато коштів, стало менше. Про це пише «Голос Америки» із посиланням на висновки соцопитування. Тим часом російські війська просунулися на Курщині. Російські війська просунулися на головному українському виступі в Буській області. Про це повідомив Інститут вивчення війни, аналізуючи геолокаційні дані. В свою чергу Збройні сили України продовжують наступальні операції в Глушківському районі на захід від головного українського виступу в Курській області, так стверджують аналітики. Також інформаційний ресурс Deep State в своєму повідомленні вказує на те, що Російська Федерація продавила лівий фланг Збройних сил України в Курській області. Далі. Росіяни пошкодили, але не знищили систему «Петріот». Росіянам вдалося пошкодити зенітно-ракетний комплекс «Петріот», однак він продовжує службу. Про його знищення не йдеться. Про це заявив тимчасово виконувач обов'язків начальників управління комунікацій Командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Росіяни заявили про пошкодження ще однієї пускової установки і загибель частини персоналу. Нібито завдано удару ракетами «Іскандер-М» по розгорнутому в бойове положення зенітно-ракетному комплексу «Петріот» поблизу села Пашина-Балка на Дніпропетровщині. В Міноборони РФ стверджують, що в результаті цього удару нібито знищили багатофункціональну радіолокаційну станцію, кабіну бойового управління та пускову установку зі складу цього ЗРК. А також виснаження Росії очевидне. Однак Україні досі потрібен дозвіл на удари по її території. Про це заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Завдяки українським ударам по РФ знищується виробництво, склади та логістика ворога, зазначає Подоляк. Я вам дуже дякую за перегляд. Тисни лайк, пишіть коментарі. А що ви думаєте про такі новини? В мене на цей момент все. До зустрічі.